У Сумах підірвали партійний офіс «Батьківщини». Жертв немає, а в самому приміщенні, розташованому на першому поверсі житлового будинку, вибуховою хвилею знесло перегородки. У кількох квартирах повилітали шибки. Міліція кваліфікує подію як теракт. Вибух пролунав за 15 хвилин до третьої ночі. Його відчули мешканці навіть прилеглих будинків. Стіни сильно здригнулися, у кількох квартирах повилітали шибки. Взрив слышала, я проснулася від взрива. І все, затряслись окна, стекла. Подскочила, вон на стекла повилітали на балконах. Спочатку думали, що машину подорвало. Кошка взагалі не знала, куди бігти, чи в окно пригати, чи куди. Було дуже страшно, ви знаєте. Такий був потужний дуже вибух був. Епіцентром вибуху стала приймальня народного депутата і керівника обласного осередку партії «Батьківщина». Зруйновані три кімнати офісу і три квартири над ним. На щастя, люди не постраждали. Експерти встановили, саморобну вибухівку закинули з вулиці. Самодельне взрывное устройство. Эпицентр находился, вот если откуда брать второе окно, на подоконнике. В качестве взрывного устройства, скорее всего, применялось безоболочное взрывное устройство. Это может быть от 200 грамм в тротилом эквиваленте. Атаку на офис у «Батьківщини» прокоментували так. Це чиста політика. На жаль. Цього не було вже багато років в Сумах. Взагалі ніколи не було в Сумах. Міліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Теракт». Вносене кримінальне провадження за статтею 258, частина перша, теракт. Є в нас свідки, які підтверджують, що проїхали і таксі, і хтось вибігав. Таксі темного кольору із жовтими цими шашечками. Ланос. Якщо зловмисників затримають, їм загрожує від 5 до 10 років за ґратами. Поки ж справу передали в СБУ. Виключати політичні розбірки, можливо, не виключаємо, але основна версія – все-таки терористичний акт. Кілька тижнів тому у Сумах згорів офіс «Свободи». Тоді партійці теж пов'язали інцидент з політикою. У міліції спочатку припускали, що пожежа виникла через закорочення. Утім, після експертиз встановили, що офіс таки підпалили навмисно. Наталка Гордус, Олена Адам. Та Андрій Геращенко. Новини на Першому.